шановні краяни. Хотів би наголосити як представник «Свободи», що та ситуація, яку ми сьогодні обговорюємо, про яку ми говоримо, це не є протистояння двох політичних сил. Виключно питання стоїть в іншій площині – захисту інтересів громадян, захисту інтересів виборців, жителів Тернопільської області, які в 2009 році зробили свій вибір. І ми наголошуємо на тому, що ситуація полягає в тому, що не може бути жоден українець, жоден громадянин позбавлений права обирати своїх представників до представницьких органів влади. І ситуація, яка є в Тернопільській області, це не політичне протистояння, хоча воно має політичне забарвлення. Де це лише мова про те, що люди, які обирали, повинні мати своїх обранців і повинні з тих обранців питати за ту роботу, яку вони повинні виконувати в стінах Тернопільської обласної ради. Сьогодні з тих виступів, які ми почули, ми сподіваємося, що буде досягнуто порозуміння і відбудеться засідання територіальної виборчої комісії, відбудеться відповідно засідання Тернопільської обласної ради. Ми добре розуміємо, що територіальна виборча комісія не має права оголосити тих депутатів, які були обрані, вони повинні йти в стіни Тернопільської обласної ради. Це є обов'язок членів територіальної виборчої комісії ходити на засідання і приймати відповідне рішення. І наше спільне завдання – захистити право людей. Тому що не може бути такої ситуації, що ми говоримо про законність, про конституційність, а в окремій взятій області не діють ні закони, ні конституції. І зрозуміло, що дане питання вийшло вже за межі Тернопільської області, воно тут ставиться в Києві, воно ставиться за межами України в Європейському парламенті. І зараз ми маємо можливість це питання врегулювати і сподіваємося, що ті люди, які взяли на себе зобов'язання, що ті зобов'язання будуть дотримані. Сподіваємося, що сьогодні запрацює сесія, запрацює ТВК. Стосовно кілька слів хочу сказати Верховної Ради, що представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», представники Тернопільщини на Верховній Раді, як і представники інших опозиційних партій, налаштовані на абсолютно повне сприяння соціальному захисту інтересів, соціально-економічного розвитку Тернопільського краю. Ми готові до будь-яких розмов, до будь-якої співпраці для того, щоб Тернопільська область отримала сприяння зі сторони держави, зі сторони державного бюджету, і готові всіляко йти на різноманітні кроки для того, щоб все ж таки країна звернула увагу, що є така Тернопільська область. Тому що той аналіз, який ми провели роботи уряду, на Тернопільську область мало хто звертає увагу. І, на жаль, це є правдива ситуація. І тільки тоді, коли на місцевому рівні відбудеться порозуміння, запрацює Рада і буде, як сьогодні називали депутати, консенсус, тоді буде простіше депутату Верховної Ради відстоювати інтереси Тернопільського краю в стінах Верховної Ради і перед урядом українським. І наостанок хочу сказати, що, на жаль, ми маємо ситуацію, коли одні речі говоряться, інші відбуваються. Щомісяця в адміністрацію президента приходять аналітична довідка з обласної адміністрації, яку підписує виконуючий обов'язки голови обласної ради про те, що, процитую, «суспільна політична ситуація в області стабільна і керована органами влади». Дуже сподіваємося, що сьогоднішнього дня ця аналітична довідка і ця теза, яка там звучить кожного місяця, відбудеться, реалізується. Ми побачимо, що область запрацює і всі будуть дбати про соціально-економічний і культурний розвиток нашого краю. Дякую, слава Україні!